ФОПи будуть платити 17% податку, групи спрощеної системи оподаткування об'єднають в одну велику, а податкова буде бачити, скільки грошей у вас на рахунку в банку та багато інших цікавих змін. Все це – офіційний документ під назвою «Національна стратегія доходів України до 2030 року». Я її детально вичитав, тому давайте розбиратися, як зміняться податки та чого очікувати бізнесу, і найголовніше, а що в ній все-таки не згадали, хоча мали б. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб повністю безкоштовно отримувати юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Коротко почну з того, що взагалі за документ ми обговорюємо. Національна стратегія доходів – це план реформ, на основі якого буде діяти уряд, податкова та митниця у найближчі роки до 2030 року. Це не закон, не підзаконний акт, він не починає діяти вже зараз з 1 січня 2024 року, і податки вже зараз не міняються. Це лише певні кроки, думки та фантазії, які виклали наші чиновники на папері, і по цьому шляху вони будуть намагати рухатися. Затвердження такого документу насправді є хорошим тоном, адже бізнес може бачити дорожню карту руху податкової політики, але, звичайно, немає жодних гарантій, що буде саме так, адже, як ви дуже добре знаєте, у нас все може змінитися кардинально з ніг на голову буквально в один момент. Стратегія складається з багатьох розділів, які визначають цілі документу, зміни в адмініструванні податків, зміна безпосередньо розмірів податків, внаслідок яких, як результат, має збільшитися ВВП, тобто доходи України. Ми з вами пройдемо найбільш цікаві та ключові розділи у цьому відео. За 11 місяців 2023 року в Україні зібрано податків на загальну суму 1 трильйон 486 мільярдів гривень. Податок на дохід фізичних осіб зібрав аж 403 мільярди гривень. ПДВ зібрало 853 мільярди, акциз зібрав 173 мільярди, а от єдиний податок зібрав небагато, порівняно всього 52,9 мільярди гривень, також трішки більше зібрали з податку на майно 71,6 мільярда гривень. Ось тут зверніть увагу на ПДВ та ПДФО. Вони збирають найбільше, і їх суттєво будуть реформувати, щоб ще більше з цих податків збирати. Само собою, нам обіцяють збільшити довіру до податкової, що має стати драйвером всіх цих реформ, покращити ефективність роботи податківців. Крім того, обіцяють зменшити корупційні ризики та впровадити нові IT-системи для покращення роботи податківців, ну і, звичайно, планують покращувати кадровий потенціал Державної податкової служби. Загалом зараз в державі зареєстрована досить велика кількість підприємців на спрощеній системі оподаткування. Бачите на слайді, 235 тисяч – це юридичні особи, 1 545 тисяч – це ФОПи, перша група – 205 тисяч, друга група – 590 тисяч, третя група – аж 750 тисяч осіб. Найперше, що хочуть зробити з цими всіма підприємцями, це зобов'язати їх теж ставати платниками ПДВ і починати платити ПДВ. Зараз, будучи на першій, другій, третій, четвертій групі, ви чітко знаєте, що в межах свого ліміту можете не ставати платником ПДВ і не платити його. Загально системники зобов'язані ставати платниками ПДВ після того, коли в них оборот 1 мільйон гривень. Цю суму 1 мільйон гривень планують збільшити, до якої суми поки що не зрозуміло. І після того, коли цей 1 мільйон збільшить до певної суми, то, наприклад, це може стати 5 мільйонів, і з цього моменту реєструватися платником ПДВ будуть змушені всі. І спрощенці, і загальники. Тобто, скоріш за все, буде не ліміт доходу для спрощенців. Навпаки, спрощенці зможуть заробляти будь-яку суму доходу, яка їм зручна. Просто доведеться ставати платником ПДВ після певного порогу грошового обороту. Також в планах є розширення ввести облік товарних запасів для всіх спрощенців. Зараз це робить тільки ризикова група, техніка, ювелір, каліки, ви всі знаєте. За відсутність такого обліку штраф 100% від суми проданих товарів. І вже найближчими роками очікуємо закон, по якому будь-який торгівець, незалежно від того, який продає товар, продукти харчування, канцтовари, одяг чи будь-що інше, буде змушений вести облік. Тобто не маєте первинних документів, фактично не зможете продавати товари. Реєструвати ФОПом, обирати КВЕД, тип спрощеної системи оподаткування більше теж не буде потрібно. Достатньо буде просто відкрити рахунок в банку зі статусом підприємця, а щоб закрити бізнес, треба буде просто закрити цей підприємницький рахунок. В цьому, я думаю, є плюс, бо це зменшить навантаження із перевірок внаслідок закриття ФОПів. Хоча, враховуючи доступ до рахунків, який
отримує податкова, і ми про це трішки детальніше ще поговоримо у відео. Перевірку і не дуже треба буде проводити, адже і так податкова в онлайн-режимі буде бачити весь рух по цих ваших рахунках. Зараз у нас є перша, друга, третя, четверта групи спрощеної системи оподаткування. Першу та четверту групу залишають, а от другу та третю об'єднають. Це означає, що в будь-якому випадку треба буде платити відсоток від доходу, а не просто фіксований податок щомісяця. Цей відсоток від доходу буде залежати від виду товарів чи послуг, які ви продаєте, і попередньо він буде становити від 3 до 17% від вашого обороту. Пам'ятаєте, у владі говорили про польську модель спрощеної системи оподаткування. По суті, в стратегії доходів вона і закладена, та ми очікуємо її, я думаю, десь на 26-27 рік. Що стосується першої групи ФОП, обіцяють суттєво зменшити види діяльності, які зможуть на ній працювати, але податок і надалі залишить фіксований. А от на четвертій групі суттєво збільшить податок для сільськогосподарських виробників, хоча теж залишить четверту групу. Звичайно, РРО залишається надалі обов'язковим для всіх груп, крім першої. Його обіцяють покращувати, вирішувати можливі технічні помилки і тому подібні речі, але, звичайно, що його не відмінять. Як бачимо, спрощенців очікує серйозна реформа. Друга та третя групи об'єднають і всі будуть платити від 3 до 17% податку від обороту. Більше того, при досягненні певного ліміту треба буде ставати платником ПДВ. Всі будуть змушені вести облік товарів, а не лише ризикова група, і реєструвати ФОП не буде потрібно, достатньо просто відкрити рахунок в банку або його закрити, і звичайно, що РРО та ПРРО будуть обов'язкові повністю для всіх. Все це почне працювати найближчі 3-4 роки, не зараз. Ну і до речі, для юридичних осіб спрощену систему оподаткування взагалі скасують. Ви бачите цей об'єм змін для спрощенців і, скоріш за все, в певній мірі лякаєтеся. Проте, знову ж таки, наголошу, це перспектива 3-4 років як дорожня карта реформ. А що от дійсно актуально саме зараз, це закрити правильно звітний 2023 рік. І я хочу нагадати, що вже 8 січня стартує мій марафон звітності для ФОПів, де ми з вами разом подамо річні звіти, звіти за працівників, і я відповім на повністю всі питання, які вас хвилюють. Бронюйте місце в описі до цього відео, встигніть забронювати, місць, до речі, залишилось вже досить небагато. Всі деталі в описі до ролика. Підхід до перевірок бізнесу та громадян обіцяють також кардинально реформувати. Має запрацювати так звана система е-аудиту, коли інспектор не буде виходити до вас на перевірку, а просто зробить все дистанційно по реєстрах або запросить якісь електронні документи. Звичайно, це буде забезпечуватися на основі того, що буде знята для податкової банківська таємниця та рух коштів по рахунку бізнесу і громадян, податківці будуть бачити фактично зразу у онлайн-режимі. З одного боку, це негатив на сьогоднішній момент, адже низька довіра до податкової, проте якщо збільшити довіру, якщо це можливо, то це в певній мірі допоможе розкривати корупційні злочини, що є в певній мірі позитивним. Хочу закцентувати увагу, що вже зараз податковий кодекс каже, що за отриманий дохід фізичною особою з переказу з карти на карту треба платити 18% податку. Проте інструменту контролю сплати цього податку фактично податкова немає, бо не бачить рух коштів по рахунку. А отже, за переказ карти на карту поки що не штрафують. Звичайно, є фінмоніторинг, який потрішки починає блокувати незаконні перекази, але от коли податкова почне бачити ці перекази в онлайн-режимі, і вже від того моменту вона почне розкидати всі масово платіжки по сплаті податків за кожен переказ з карти на карту. Тому простими переказами грошей з карти на карту у найближчі роки однозначно говоримо прощавай. Податки на доходи громадян теж будуть міняти, бо з них можуть заробити ще більше. Оскільки податкова і так буде бачити рух коштів по рахунку громадян, то чим менший дохід, тим менше буде ставка податку. Чим більший дохід, тим більша ставка податку. Зрозуміло, що вона буде явно більша, ніж 18% станом на зараз. До речі, на певну суму доходу також мають встановити і пільгу, що дозволить не сплачувати взагалі податку на невеликий дохід. Конкретні ставки податків, суму доходів, яка не буде оподатковуватися, поки що, звичайно, що нам невідомо, адже це лише стратегія, яка буде мати немалий час на опрацювання якихось конкретних законів та цифр. Податок на нерухоме майно є місцевим податком, тобто маючи у власності умовно землю чи будинок, ми платимо податок за це нерухоме майно, хоча, звичайно, що є пільги і платять не всі. Зараз існують ліміти, при яких ми можемо не платити податок на нерухоме майно, а саме квартири загалом не перевищують 60 квадратних метрів не платимо, будинки не перевищують 120 квадратних метрів теж не платимо. Якщо у вас такі площі або менші, то очевидно, що діє оця пільга. Про ці пільги насправді в стратегії нічого не сказано, тому виглядає, що їх залишать такі самі, можливо, трішки збільшить податок. Проте сказано, що велика кількість нерухомості в реєстрі чомусь не числиться, її неможливо знайти, а отже податок не платиться. Внаслідок цього планується надати повноваження органам місцевої влади і надати можливість проводити
виконати інвентаризацію майна і передивитися, хто платить податок на нерухомість, надати органам місцевого самоврядування доступ до баз даних податкової щодо місцевих податків, щоб вони теж могли звірятися, чи зі всього платиться податок. Ну і, звичайно, що нададуть повноваження місцевій владі давати вказівки податківцям провести певні перевірки. Всі ми знаємо, що є багато ситуацій, коли у нас ніби є нерухомість у власності, але податок ми з нього не платимо, бо податково просто про це не знає і податку не нараховує. Так от, однозначно з цим вже хочуть остаточно поборотися і надати більше повноважень місцевій владі. З криптовалютою, віртуальними активами, біткоїном і так далі у національній стратегії справи погані. Цьому питанню приділено трішки більше однієї сторінки, а це явно вказує на те, що бачення насправді толком і немає. Скоріш за все, найближчими роками криптовалюту навряд чи легалізують, тому навряд чи варто очікувати якихось законодавчих змін в цьому контексті. Все, що пропонує документ, це залучити іноземних партнерів для того, щоб розробити якусь концепцію законодавства із регулювання криптовалюти, яка буде відповідати тенденціям Євросоюзу. Жодних конкретик та деталей немає. Тепер трішки обговоримо і зміни для юридичних осіб. Податок на прибуток, який платять юридичні особи, точно не буде менший 15% через міжнародні домовленості. Мають покращити витрати на амортизацію для юридичних осіб і, в принципі, глобально все. Ставку ПДВ Україна зобов'язується теж не зменшувати нижче 15%, а більшість пільг, де можна платити ставку ПДВ нижче, наприклад, 0,7 і 14%, взагалі планують скасувати і залишити тільки зовсім мінімальну кількість пільг. Ну і, звичайно, планується максимальна адаптація адміністрування ПДВ з можливістю його відшкодування, так як це працює у Європі. Тобто, як можемо бачити, ті податки, які збирають у великій кількості ПДФО та ПДВ, будуть збільшувати та контролювати ще більше. Ті податки, яких збирають, наприклад, єдиний податок, будуть суттєво реформувати, щоб його платили теж ще більше. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу переходити на моє наступне відео, де я досить детально розбирав, а чому ж держава вводить масову фіскалізацію. Впевнений, відео буде корисне та цікаве, побачимось в наступному ролику.